Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». З 1 березня в Україні підвищать пенсії. Кому і наскільки, ми сьогодні поговоримо з Ольгою Мадзюк, заступником начальника управління пенсійного забезпечення, начальником відділу з питань призначення пенсій головного пенсійного управління в Тернопільській області, та Світланою Рудькою, заступником начальника відділу з питань призначень перерахунку та виплат пенсій Тернопільського об'єднаного управління пенсійного фонду. Вітаю вас. Добрий вечір. До розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет моєї колеги Любові Гадомської. Тернополянка Ганна Безноса має майже 40 років трудового стажу. 34 з них пропрацювала на шкідливому виробництві. Сьогодні отримує 1588 гривень пенсії. У жінки друга група інвалідності, важко хворіє. Каже, щомісяця витрачає на ліки понад 600 гривень. Плюс 200 гривень, які я доплачую до комунальних послуг. Так, в мене є субсидія, але ще за телефон і там деяких, ну, треба доплатити за газ, ще деякі там є, що мені не вистачає субсидії, я мушу доплатити, то виходить 200 гривень. То лишається мені всього 600 гривень на харчування. Ганна Безноса показує рецепти від лікаря. І я не можу собі придбати ці дані ліки в даний час, бо мені не вистачає до четвертого вже дожити до пенсії. Цього року в середньому по Україні пенсіонери отримуватимуть на 255 гривень більше, ніж минулого, каже заступник міністра соціальної політики Микола Шамбір. Кошти уряд заклав у держбюджеті. Микола Шамбір розповідає, кому з пенсіонерів збільшать виплати. По суті, для всіх, кого пенсія розрахована по загальнообов'язковому пенсійному страхуванню. Ще також дві категорії підпадають сюди – солдати строкової служби, які мають інвалідність або втрата годувальника, і чорнобильці, яким пенсія розрахована від заробітної плати. Пенсіонери Тернопільщини отримають доплату у розмірі від 100 до 160 гривень, повідомила начальник управління пенсійного забезпечення у Тернопільській області Галина Скрипецька. Щоб вирахувати, наскільки піднімуть пенсію, треба стаж роботи помножити на коефіцієнт середньої заробітної плати в рік виходу на пенсію і помножити на середню зарплату за 2019 рік. Нині вона становить 4404 гривні. Від одержаної цифри треба відняти суму вашої пенсії. Різниця і є сума, на яку вам збільшать виплату. В уряді вирішили, підвищуватимуть пенсії щороку, каже Микола Шамбір. Чи це можливо, розповідає Олег Устенко, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера, який досліджує економіку України. Державний бюджет точно не переживає найкращі свої часи і сам захлинається від того, що знаходиться в стадії дефіциту. Якщо держава буде мати достатньо великий державний дефіцит на рівні, там, скажімо, 2-2,5% ВВП, як вона планує мати протягом цього року, то подальше підвищення пенсійного пенсій і додаткові надходження до пенсійного фонду, це буде просто нереальне. За словами Олега Остенка, більш як чверть українців живуть за межею бідності. Тим, хто отримує маленьку пенсію, в уряді на початку лютого вирішили одноразово видати по 2400 гривень. Це невиплачена індексація за 2015-2016 роки. Для цього використають гроші, які надійшли до держбюджету від розмитнення автівок з єврономерами. Одноразово 2400 гривень дають тим пенсіонерам, розмір пенсії яких менше 1669,20 і які мають страховий стаж 30-35 років. Олег Устенко пов'язує цю виплату з президентськими виборами, які відбудуться за місяць. Тут не може бути ніяких там двояких читань. Це дійсно такий достатньо впливовий популістський крок. Було б дуже дивно, для, як на мене, якби ми не побачили там, скажімо, цього кроку, тим більше, що з'явився додатковий кошик грошовий. Раніше Петро Порошенко говорив, що не вважає таку доплату підкупом виборців. За його словами, це стратегія подолання бідності. Аби дізнатися, чи отримає доплату до пенсії, Ганна Безноса йде до управління пенсійного фонду. Хочу знати, як мені зміниться зараз в березні виплата. До 1 березня ваша пенсія, основний розмір пенсії був 1016 гривень.
18 копійок після осучаснення пенсії. Розмір пенсії ваш став 1188 гривень 94 копійки. І зараз, 1 березня, розмір вашої пенсії становить 1688 гривень 46 копійок. Також вам провели одноразову індексацію, яка буде виплачена в березні 1205 гривень 9 копійок і в квітні 1205 гривень 8 копійок. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте, ставте свої запитання за номером, який ви бачите на екрані. Отже, у зв'язку з чим відбувається підвищення пенсії і яка основна мета? Це підвищення пенсії, звичайно, що заплановано, оскільки щорічний перерахунок пенсії з 1 березня прописаний на законодавчому рівні ще з 2004 року. Однак він не забезпечує належної компенсації втрати частини доходів від інфляції, що посилювало диспропорцію у розмірах призначених пенсій. Законом від 3 жовтня 2017 року, номер 2148, таку диспропорцію усунути проведено осучаснення пенсійних виплат. Зокрема, цим же законом змінено сам порядок проведення індексації пенсій. Відповідно до оновленої статті 42 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсії щорічно перераховуються шляхом збільшення показника середньої заробітної плати, який використовується для обчислення розміру пенсії. Коефіцієнт збільшення повинен відповідати не менш як 50% зростання показника споживчих цін за попередній рік та 50% зростання показника середньої заробітної плати в порівнянні з попереднім роком. Порядок перерахунку щорічно затверджується Кабміном за рішенням в межах бюджету Пенсійного фонду України. Зокрема, з 1 березня цього року такий перерахунок проведено з врахуванням коефіцієнту індексації 17%. 20 лютого 2019 року уряд прийняв відповідну постанову, якою затвердив порядок перерахунку пенсії. Усі пенсії призначені відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з врахуванням показника 3764 гривень 40 копійок, який застосовано з 1 жовтня 2017 року, будуть розраховані, виходячи із такого показника, 4404 гривні 35 копійок, тобто 3764 збільшені на 17%. Який середній розмір пенсії в Тернопільській області? Ну, станом на 1 березня середній розмір пенсії в області з врахуванням уже проведеного перерахунку становить 2509,59 гривень, що більше від у порівнянні з середнім розміром пенсії на 1 лютого цього року на 21%. Чи зміниться мінімальний розмір пенсії? Під час цього проведеного перерахунку мінімальний розмір пенсії не збільшиться. Він становить 1497 гривень. Але мінімальний прожитковий мінімум для непрацездатних осіб буде збільшений в липні 2019 року з 1497 гривень до 1564 гривні і в грудні місяці з 1564 гривні до 1638 гривень. В березні місяці залишається на рівні 1497 гривень. Скільки пенсіонерів є в Тернополі та який відсоток із них отримують підвищення? В нас Тернопільське об'єднане управління обслуговує пенсіонерів міста Тернополя і Тернопільського району. У нас на обліку є 71 250 пенсіонерів. І практично 79% під час цього проведеного перерахунку з 1 березня отримали підняття пенсії. Яка ж ситуація в області? Скільки є пенсіонерів та який з них відсоток отримує? Станом на 1 березня у нас в області нараховується 286,5 тисяч пенсіонерів. З них 8102 особи – це пенсіонери з числа військовослужбовців, та решта 278,4 тисячі – це цивільні пенсіонери. І з цієї кількості перераховано 258 тисяч пенсійних справ. Зокрема, підвищення одержали 216 тисяч до 500 гривень. Це 132 тисячі осіб, від 500 до 1000 – майже 10 тисяч осіб і більше 1074 тисячі осіб. Які категорії пенсіонерів можуть розраховувати на підвищення? На найбільш значне підвищення можуть розраховувати особи, які мають тривалий напрацьований стаж та високу заробітну плату впродовж всієї трудової діяльності. Оскільки розмір пенсії визначається як показник середньої заробітної плати, який вже збільшений на 17%, тобто мова йде про пенсії, які були розраховані від показника 3764, множиться на індивідуальний коефіцієнт заробітку та на коефіцієнт страхового стажу.
Якщо людина вийде на пенсію в березні цього року, яка пенсія буде у неї? Ну, це індивідуально треба підходити, тому що в кожної людини є свій напрацьований стаж, своя трудова діяльність, є заробітна плата, яку він отримав протягом цієї трудової діяльності. Пенсію не так складно обчислити. Це є три складових, які визначають основний розмір пенсії. Це є коефіцієнт трудового стажу, це є коефіцієнт заробітної плати конкретної особи і середній показник заробітної плати, з якої обчислюється пенсія. Тобто сказати, яка пенсія буде в 2019 році, коли людина в березні виходить на пенсію, досить складно. Треба знати, який її стаж, яка її заробітна плата, і тоді говорити про розмір пенсії. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі, говоріть. Добрий вечір. Я хотів... Тоді продовжимо розмову. Що буде з працюючими пенсіонерами і як зміниться їхня пенсія? Ну, цей перерахунок пенсії з 1 березня 2019 року проводиться незалежно від факту роботи. Тобто, як працюючим пенсіонерам, так і не працюючим. Як відбуватиметься перерахунок? Автоматично чи, можливо, потрібно таки принести якісь документи, щоб перерахували пенсію? Ні, це перерахунок проводиться автоматично. Не потрібно людям приходити, звертатися за перерахунком пенсії. Це буде здійснено без їх звернення. Хочу... Так, маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, слухаємо вас. Доброго вечора, говоріть. Чи можу я надіятися на повищення пенсії, якщо в мене стаж був невеликий, 17 гривнів, 17 років? Тому що я інвалід третьої групи, маю групу довічно, але в мене пенсія мінімальна 1497 гривнів. Мені 60 років, але по віку я на пенсію не можу... Бо тому що держава взяла і змінила цей пенсійний вік, і в мене стаж раніше був нормальний, 15 років, що я міг йти 60 років, але зараз треба 25 років стажу. І... Дякуємо вам за дзвінок, будь ласка. Дякуємо. Ну, складно відповісти. Я думаю, що ви кажете 25 років. Зараз жінці, щоб піти на пенсію і претендувати на пенсію в мінімальному розмірі, потрібно для жінки мати 30 років стажу. І це вже з 1 жовтня 2011 року. Тобто, якщо ви отримуєте пенсію, я думаю, що вона в мінімальному розмірі 1497 гривень. Наступне підняття для такої категорії, як ви, чекати, напевне, що в липні, коли зміниться прожитковий мінімум, а також у грудні 2019 року. Розкажіть про одноразову доплату, нагадайте, хто та в якому розмірі її отримає. Цією постановою 124-ї 20 лютого 2019 року уряд встановив одноразову доплату до пенсії. Тобто, хто її має отримувати? Ті люди, які мають великий стаж роботи, але отримували незначні заробітні плати, їхня пенсія на рівні мінімальних. Якщо людина має стажу роботи для жінки 30 років, для чоловіка 35 років, ті, що призначені пенсії вже з жовтня 2011 року, якщо пенсія призначена до жовтня 2011, то для жінки 20 років, для чоловіка 25 років. І якщо в них пенсія не перевищує, не досягає 40% мінімальної заробітної плати, а сьогодні мінімальна зарплата 473 гривні, 40% – це 1669 гривень 20 копійок. Якщо ця пенсія людей не досягає 1669 гривень 20 копійок, це буде встановлена разова доплата. Вона в розмірі 2410 гривень 17 копійок. Як вона обраховується? Взяли прожитковий мінімум 1497 гривень і помножити на коефіцієнт індексу споживчих цін 1,61, обчислений Держстатом за 2015-2016 рік. Значить, такі люди мають право отримати цю доплату. Вона буде виплачена в березні і в квітні рівними частинами. Тобто в березні, крім пенсії, людина разом з пенсією отримує 1205 гривень 9 копійок і в квітні 1205 гривень 8 копійок. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Ставте своє запитання.
Алло, добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Нам питання. Я пішов у 15-му році на пенсію. І мені не підвищили нічого. Маю 48 років стажу. І працюю. Чого не підвищили? Дякуємо за запитання. Чи маєте ви відповідь? В даному випадку, якщо вже особа точно знає, що розмір пенсії не підвищено, то можливо бути в 2017 році при перерахунку пенсії, які призначені були впродовж 2-3 останніх років, тобто на той час, це 2015-2016 роки, оскільки, як ми знаємо, з жовтня 2017 року при перерахунку був застосований коефіцієнт страхового стажу за один рік 1%, до цього був 1,35. Якщо розмір пенсії внаслідок перерахунку з 1 жовтня 2017 року зменшується, встановлюється доплата до старого розміру пенсії, так звано, оскільки розмір пенсії не може бути виплачений у меншому розмірі, ніж до того. Якщо внаслідок перерахунку ще на той час сформована така доплата, а вона може, якщо... Пенсіонер сказав, що у нього тривалий страховий стаж 48 років. Така доплата може бути і 700 гривень, і 1000, в кого як, залежно від індивідуальних показників. То, можливо, така доплата при наступному перерахунку вона зменшується. Але, напевно, на даний час вона ще не перейшла тої межі, що в неї, що в особи вже пішло реальне підвищення розміру пенсії. Так. Але, щоб конкретно знати, то, будь ласка, звертайтеся до управління Пенсійного фонду. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Ставте своє запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, мене пенсія, я маю 35 років стажу. Так. У мене пенсія 1670 гривень. Пішла я на пенсію у 2010 році. Чи в мене буде проведена індексація? У 2017 році? У 2017-му, так? Правильно? У 2010-му році я пішла на пенсію. Перепрошую, так. Дякуємо. Маю 35 років стажу. Дякуємо за запитання. Звичайно, що перерахунок пенсії буде проведено, і залежно від коефіцієнту стажу і заробіток, як вже було сказано. І тут ще слід зауважити, що відповідно до постанови порядку проведення перерахунку, розмір підвищення внаслідок перерахунку не може бути менше, ніж 100 гривень. Тобто, наприклад, якщо за індивідуальними показниками розмір підвищення вийшов 60 гривень, то особа буде одержати пенсію на 100 гривень більше. Тобто, не може бути розмір підвищення менше, ніж 100 гривень. З березня пенсіонери на Тернопільщині отримуватимуть субсидію готівкою. Про це повідомив Кабмін. Яким чином будуть нараховуватись ці кошти? Такі кошти будуть виплатні документи сформовані на основі реєстрів, які підготовлені органами соціального захисту населення в області. Нами сформовані органами Пенсійного фонду необхідні виплатні документи, передані на установи банки та на виплатні об'єкти Укрпошти для тих осіб, які одночасно є одержувачами пенсій та житлових субсидій. Порядок виплати аналогічний, як порядок виплати пенсії. І слід зауважити, що якщо в осіб є питання щодо суми нарахованої субсидії, то треба в даному випадку звертатися в органи соціального захисту, оскільки органи Пенсійного фонду, як я вже сказала, сформовано необхідні документи на підставі даних, які подані саме ними. Чи потрібно ще якісь документи нести тернополянам? Ні, звичайно. Маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Я пішла на пенсію в 16-му році. Потім було стільки перерахунків, підвищень. Через 2 роки я подала заяву на перерахунок пенсій, а мені знову відмовили. Тому в результаті я жодного підвищення не мала. З усіх обіцяних підвищень жодного не було. Чи можете сказати, чи буде я мати підвищення в березні? Дякуємо за запитання. Дивіться, з 1 жовтня 2017 року відбулося осучаснення пенсії. Можливо, ваша пенсія осучаснилася жовтня 2017 року. Потім в квітні 2018 року також було проведено автоматичний перерахунок пенсії з дорахуванням стажу роботи, напрацьованого після призначення чи попереднього перерахунку пенсії. Можливо, вам також зробили автоматично цей перерахунок пенсії, коли ви звернулися безпосередньо вже
в органи пенсійного фонду, вам відмовили, сказали, що все враховано. Тепер знову йде осучаснення пенсії. Я думаю, що вас цей перерахунок буде обов'язково здійснено. Але підходьте, тому що це є індивідуально, підходьте 307 кабінет, Руська 17, або телефонуйте 23 58 64, тому що це є кожна справа індивідуальна. Можливо, ви і не знаєте, що вам були вже зроблені деякі перерахунки автоматичним способом, які не потребували вашого звернення з заявами до органів пенсійного фонду. Чи встигли зробити перерахунок всі поштові відділення? Ну, перерахунок робили органи пенсійного фонду, що найперше. На даний час так, вже всі перерахунки проведено автоматизованим способом, як я вже казала, звернення, без додаткових звернень пенсіонерів, оскільки звернення пенсіонерів необхідне лише тоді до органів пенсійного фонду, коли змінюється обставини особистого характеру. Тобто зміна адреси, зміна способу виплати особи та інші, що впливають на розмір пенсії. Такі перерахунки, про які ми сьогодні говоримо, проводяться автоматичним способом. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ставте своє запитання. Я поставлю своє питання. Я отримую пенсію по втраті годувальника. Чи будуть полишати, чи ні? Дякуємо за запитання. Пенсія по втраті годувальника також буде осучаснена. Якщо годувальник мав значну заробітну плату, вона буде осучаснена і буде значний, можливо, перерахунок. Але дивлячись, яку ви зараз отримуєте пенсію, в якому розмірі, якщо збільшення пенсії буде, там, наприклад, на гривень 30 чи 70, буде доплата до 100 гривень. Не менше, ніж на 100 гривень збільшиться розмір пенсії. Але потрібно також індивідуально розглядати цей випадок. Нагадайте ще раз, як проводиться розрахунок пенсії в цьому випадку з березня? Розрахунок пенсії дуже простий. Це є три складових. Це є коефіцієнт заробітної плати особи протягом її трудової діяльності, коефіцієнт стажу роботи конкретної особи і показник середньої заробітної плати, з якої обчислюється пенсія. З 1 березня це осучаснення від 4404 гривні 35 копійок. Коли чекати наступне підвищення пенсії і для яких категорій? Наступний перерахунок пенсії, як вже було сказано, буде проведений з 1 липня цього року і з 1 грудня поточного року у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму. Окрім того, з 1 квітня поточного року буде проведений перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам. Такий перерахунок буде проведений органами пенсійного фонду вдруге. Минулого року ми вперше проводили такий перерахунок для працюючих пенсіонерів, які відповідно до 42 статті закону, які мають право на щодва роки робити такі перерахунки, рахунки буде проведені для тих осіб, які станом на 1 березня цього року набули право на перерахунок. Тобто вже пройшло 2 роки від дати їхнього останнього перерахунку. Дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що в нас в гостях були Ольга Мандзюк, заступник начальника управління пенсійного забезпечення, начальник відділу з питань призначення пенсій Головного управління Пенсійного фонду України в області, та Світлана Руцька, заступник начальника відділу з питань призначення, перерахунку та виплати пенсій Тернопільського об'єднаного управління Пенсійного фонду. Дякую вам. Дякую. До зустрічі завтра.